Олександр Духнович, наш будитель, є цінний про нас тим, що повірно, що я русин був, я із ним буду. Я родився русином, чесний мій род не забуду, остану з його сином. Русин був мій отець, мати, руська вся родина. Русини сестри і браття, і широка дружина. Але що є цінне на нашому Духновичові, що він знав, що в наших дітях є будучність. А то його мамко, купи книжку, тинту, папір і табличку, бо я піду до школи вчитися поволі. Я б швидко хотів знати і добре се справувати. Купи, мамко, книженьку, коли б таку маленьку. Takže nezabývajme na našeho buditeľa, передавajme його мудрість, його любов до народу і своїм дальшим генераціям. А я їм щастить так холем, як нам дотепер пощастило. Що не забуваємо своє, а чужого не хочемо. Великий мой, роди славний, Боже Марія, Мати Христа, Бога нашого Ісуса Христа, навіть Царство Небесне, вічний покой нашому будителю Олександру Духновичу. Я русин